Це програма «Ранок на Алтаві». Вітаємо всіх, хто до нас приєднався. І у нас в гостях уже наш постійний експерт Богдан Яненко. Будемо сьогодні говорити на тему права і обов'язки споживачів житлово-комунальних послуг. Доброго ранку. От, доброго ранку. Доброго ранку. Дуже актуальне питання, я думаю, для кожного з нас, для кожного українця, полтавця, тому що всі комунальні послуги сплачують. Всі ж, правда, сплачують. Це, до речі, входить в обов'язки, я так розумію. Ну, а більш детально пане Богдан розкаже зараз, що стосується прав. Давайте почнемо. Які права мають все-таки споживачі комунальних послуг? Дякую вам за ваше запитання. Справа в тому, що дійсно тема дуже актуальна, тому що це стосується абсолютно всіх без винятку. І слід зазначити, що немало є судових спорів в судах загальної юрисдикції між споживачами комунальних послуг, а також виконавцями. Це правда. І, в принципі, ці спори стосуються, як правило, або несвоєчасної сплати споживачем комунальних послуг за ті послуги, які він отримав, або ж неякісного надання послуг вже виконавцем цих послуг. Стосовно вашого запитання щодо прав, то, безумовно, споживач має право на своєчасне та якісне отримання комунальних послуг. Це найголовніше. Крім цього, якщо, наприклад, споживач не отримує або невчасно отримує, або отримує неякісні послуги, він має право звертатися до виконавця послуг з вимогою відшкодувати збитки або відшкодувати шкоду, яка завдана здоров'ю. Крім цього, також є важливим, що споживач має право не сплачувати в повній мірі за ці комунальні послуги, згідно виставлених рахунків, якщо він доведе, що послуги були надані неякісно або не в повному обсязі. Має право також взагалі не сплачувати за комунальні послуги, якщо він ними не користувався. Навіть так. І це підтверджується документально, якщо, наприклад, він був відсутній в своєму житловому приміщенні щонайменше 30 днів. Якщо це буде підтверджено документально, то в відповідності до чинного законодавства, яке регулює даний вид правовідносин, а також умов договору, він має право ставити питання, щоб за цей період, коли він був відсутній і не користувався цими послугами, щоб з нього, скажімо так, не вимагали сплати. Якщо людина поїхала кудись відпочивати, так, і більше 30 місяців була, які документи має вона пред'явити? Це можуть бути квитки просто? Безумовно, це можуть бути квитки, це може бути паспорт ваш. Ось, і в тому числі можна просити, щоб та ж сама прикордонна служба надала довідку, що ви виїхали такого-то числа, повернулися в країну такого-то числа. Якщо говорити вже про ці послуги, і як довести, що от, ну, вони були не надані, от як доказати це, тому що, ну, в тебе рахунки прийшли, начебто там було тепло, все так, класно. Так, до речі. А ось тепла не було, як це взагалі була довести? Була ситуація нещодавно, от у Полтаві вимкнули, сказали планові роботи взимку, так? І от цей спір виник, нічого люди не можуть добитися зараз. Справа в тому, що сторони, споживачі, виконавець комунальних послуг повинні керуватися умовами договору, які є між ними, а також положеннями чинного законодавства, наприклад, Законом України про житлово-комунальні послуги. В даному законодавчому акті в тому числі зазначено, як саме сторони повинні вирішувати ті чи інші проблемні питання, які, можливо, виникають між ними. Я вважаю, що якщо, наприклад, споживач не отримав або отримує неналежної якості послуги, він повинен, згідно Закону України про житлово-комунальні послуги, звернутися з актом претензією до виконавця комунальних послуг і в цьому документі все чітко викласти, що ж саме його не влаштовує. Безумовно, необхідно цей документ передати в приймальню, щоб на другому екземплярі поставили вхідний, щоб у вас були документальні докази, які підтверджують, що ви намагалися врегулювати це питання в мирний позасудовий спосіб. І виконавець комунальних послуг зобов'язаний реагувати на це. Тобто, я так думаю, ну, моя така думка, що в першу чергу вони повинні вийти на зв'язок зі споживачем комунальних послуг, домовитися про зустріч безпосередньо у житловому приміщенні, яке має споживач, переконатися в тому, що споживач зазначив в своєму
акті претензії дійсно відповідає дійсності, ну, якщо це дійсно так, і, безумовно, вирішувати вже ту проблему, яка існує. Це їхній обов'язок виконавця комунальних послуг. Якщо виконавець комунальних послуг неналежним чином виконує свої обов'язки, то, безумовно, споживач матиме право вже в судовому порядку, якщо мирно не домовляться, вимагати, як я вже сьогодні зазначав, відшкодування збитків. Щодо обов'язків, то в обов'язки входить своєчасна сплата. Це в першу чергу. Крім цього, в законі зазначено, що споживач повинен укладати договори про надання житлово-комунальних послуг. Ну, безумовно, якщо споживач невчасно сплачує тоді кошти за комунальні послуги, тоді в даному випадку виконавець має право вимагати у споживача сплатити пеню за несвоєчасність оплати цих комунальних послуг. Буває так, що от інколи приходять рахунки, там написано одне, а ти, наприклад, пільговик, так, або ще хтось. У тебе зовсім там по іншому тарифу повинно воно йти, а відсилають одні рахунки. Ти вже їм кажеш, там, ну такі рахунки, ну це ж не мої. Як взагалі довести? Я ж вам кажу, якщо ви не погоджуєтеся з чимось, ви повинні обов'язково, так, в усній формі ні. В усній формі, воно, знаєте, в одне вухо влетіло, в інше вилетіло. На жаль, так часто буває. Тому необхідно в письмовій формі скласти лист, скласти його якісно, з посиланням на умови договору, які є між вами, а також законодавчу базу, яка регулює це питання. І вимагати вирішення цієї проблеми, яка існує. Якщо ви грамотно складете документ, я рекомендую звернутися все ж таки до кваліфікованого юриста. Якщо цей документ буде складений грамотно, тоді у вас є всі шанси. Я не кажу, що це 100%, але є хороші шанси врегулювати все ж таки це проблемне питання, навіть без суду. Тому виконуйте свої обов'язки, не забувайте про свої права. Так. Дякуємо вам за надані відповіді.